Колектив нашої телерадіокомпанії розпочав приймати вітання з нагоди Дня журналіста України, який відзначається 6 червня. Напередодні професійного свята у гості завітав голова обласної ради Василь Ховінець та його заступник Олег Боберський, які подякували за влучне слово, оперативність, відповідальність та професіоналізм. Також керівник обласної ради підкреслив, що саме ЗМІ є тим містком відносин між владою і громадою. І яке ж свято без подарунків? Цього разу обійшлося без іменних грамот і подяк, натомість архів телекомпанії поповнився енциклопедичним виданням про історію міст і сіл Тернопільщини. Ми хочемо вас привітати з професійним святом, тому що ви вибрали ту професію, яка безперечно і безсумнівно буде затребувана і є професія завтрашнього дня. Інформаційне суспільство – це є постіндустріальне суспільство. Ви знаєте, що інформаційна безпека не менш важлива за безпеку військову, економічну чи будь-яку іншу.